А їхні очі твоїм говорять: спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Так вшановували пам'ять Кузьми у Хмельницькому рік тому. Цьогоріч шанувальники співака знову збиратимуться на Майдані Незалежності 2 лютого, в день загибелі Андрія Кузьменка, аби разом згадати його в теплій компанії. Долучатись запрошують усіх охочих. З собою просять взяти розкладні стільці, пледи, гарячий чай, гітари, ну і, звісно, гарні спогади про співака. Чекатимуть на всіх охочих о 7 годині вечора. А вже наступної суботи хмельницькі музиканти проведуть для шанувальників безкоштовний вечір пам'яті Кузьми у монотеатрі «Кут». 6 лютого в монотеатрі «Кут» на 18 годину вечора грати будуть наші хмельницькі музиканти. Також є запрошений гість з Тернополя. Наша Марина Круть обіцяє дуже гарну програму. «Гравітація Марсу» – дуже цікавий наш хмельницький гурт. З різних колективів наших рок-хмельницьких гуртів зібрані такі дуети, скажімо так. Ну, зараз готуються, обіцяють дуже гарну програму. І будуть наші поети. Він був простим, іронічним, але дуже щирим. Він завжди співав українською, не боявся видатись смішним, жартувати та критикувати. Як і сам Кузьма, його пісні щирі та прості, проте завжди з глибоким змістом. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду. Їх слухали не одне покоління українців, а тому загибель музиканта для багатьох стала наче втратою близької людини. Навіть перша електронна петиція, яку зареєстрували на сайті Хмельницької міської ради, стосувалась того, аби створити в центральній частині міста сквер імені Кузьми. До слова, ця ініціатива всеукраїнська. Такі сквери планують облаштувати в різних куточках країни в рамках акції «Кожному місту – місце щасливих людей». Що ж до Хмельницького, то, ймовірно, скверу щасливих людей в нашому місті таки бути, бо всього лише за 10 днів вдалося зібрати 75% необхідних підписів на підтримку петиції.